глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Сьогодні ЗСУ поцілили в останній четвертий міст, який з'єднував правий та лівий берег, пише Хлань на своїй сторінці у Фейсбук, далі в оригіналі. Тобто росіян більше немає ніякої можливості повноцінно перекидати свою техніку. Звісно, вони будуть намагатись ремонтувати, шукати альтернативу в переправах, але це час, гроші, а потім, як тільки підготуються і назбирають техніку і силу, ми знову її знищимо. Орки бояться і готуються до контрнаступу ЗСУ. В Херсоні наставили їжаків, але дерев'яних, що в принципі символізує їхню сутність, все фейки і постановки. Посилили тиск на містян. Вночі проводили обшуки і затримували людей. Через обстріли населених пунктів є загиблі і поранені серед цивільного населення. В області тривають пожежі. Продовжується паспортизація населення. Партизани знову нагадують, що паспорт РФ – це не документ, а фальшивка, яка перетворює на не людей. Крім того, це причина мобілізувати у ворожу армію на вірну смерть. А ось розвідка застережує, що за отримання паспорта буде відповідальність, адже це співпраця з агресором. Сьогодні у Генічеську натовп на смерть затоптав людину в черзі за російською пенсією. Росія привезла сюди свої порядки, і ми бачимо їх наслідки. Стримусов продовжує публікувати свої відео з поїздок Херсонщиною, які соромно й слухати, а на сторінці Сальдо замість нього вже повноцінно віщає ФСБшник Єлісєєв. Стосовно дати проведення референдуму затихли. Мародерять, заселяються в чужі будинки і квартири, виносять, що тільки можуть, пограбували мережу АЗС, захопили коледж у Новій Каховці. Але знають рашисти, що залишились без достатнього і вчасного підкріплення та продовольства. А кожна ніч може стати останньою у житті, резюмує він. За словами заступника Херсонської обласної ради Ігоря Соболевського, Збройні сили України можуть звільнити Херсон від окупантів уже у серпні. Цілком імовірно, що ЗСУ звільнять Херсонщину вже в серпні. Ми маємо дуже великий запит суспільства на звільнення Херсона та Херсонщини. Це досить великий регіон, в якому багато людей перебувають в окупації та чекають на звільнення. Херсонщина, безумовно, буде звільнена. Однак щодо термінів потрібно бути дуже обережним, бо ми не маємо права там програти, зазначив Соболевський в ефірі телеканалу «Еспресо». Посадовець наголосив, що ЗСУ готують операцію зі звільнення Херсонщини та всіх тимчасово окупованих територій. ЗСУ готують та проведуть операцію зі звільнення Херсонщини, як тільки це стане можливим. Потрібно бути впевненим, що така операція буде успішною. І тільки тоді розпочинати активні контрнаступальні дії. Потрібно набратись терпіння та просто почекати, сказав заступник голови Херсонської обласної ради. Водночас генерал-майор ЗСУ Дмитро Марченко заявив, що Україна планує деокупувати Херсон та завершити активну фазу війни до кінця цього року. Херсон 100%. Тобто звільнення Херсона та закінчення активної фази ведення війни, а потім уже відбуватимуться якісь локальні воєнні дії. Але до кінця року ми маємо закінчити основну фазу цієї війни, сказав Марченко, відповідаючи на запитання, які території ЗСУ фізично можуть деокупувати до кінця року. Генерал-майор ЗСУ не назвав точні терміни, коли українські військові почнуть звільняти Херсон, однак попросив місцевих жителів трохи потерпіти. Разом з тим Марченко наголосив, що це буде не так довго, як усі очікують, це буде швидко. Генерал-майор переконаний, що окупанти на Херсонщині не зможуть провести свої псевдореферендуми стосовно приєднання до Росії, оскільки херсонці дуже проукраїнські налаштовані і опираються. Капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу ВМС ЗСУ у 2004-2020 роках, експерт Центру оборонних стратегій Андрій Риженко, привідкрив завісу та розповів, що звільнення Херсонщини має зайняти декілька тижнів. Якщо вибити логістичне забезпечення російських окупантів, це можливо зробити. Наразі підкріплення до загарбників йде з тимчасово окупованого Криму. Ще частину сил вони перекидають з харківського напрямку. Якщо в Україні будуть ракети, які б'ють на 300 кілометрів, ЗСУ заблокують головні артерії, через які РФ постачає зброю у Херсон, переконаний Риженко. Слабкі місця росіян на Херсонщині. Антонівський автомобільний міст, що знаходиться біля Херсона. Це головна артерія постачання зброї з Криму. Антонівський залізничний міст – це залізна дорога за 20 кілометрів до Херсона, що перетинає Дніпро і йде до залізничного вокзалу. Другий напрямок через правобережжя – це дорога повз Нову Каховку, яка йде до греблі Каховської ГЕС. Виходить до Шилової балки і йде близько 60 кілометрів по правобережжю до Херсона. Там як автомобільне, так і залізничне сполучення. За 20 кілометрів до Херсона ця дорога перетинає Інгулет через Дарівський міст, біля села Дарівка. Варто зазначити, що українські захисники вже били по Антонівському автомобільному мосту, Дарівському мосту та дорозі через греблю ГЕС. Та чи безпечно буде пересуватися транспорту по цих сполученнях, ніхто не знає, окрім ЗСУ. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.